І далі про поміч від Сполучених Штатів Америки для України. Голос Америки пише, що заступниця міністра оборони США Кетлін Гікс повідомила, що Сполучені Штати нині готові розглянути можливість постачання Україні озброєнь. Давайте так, це надзвичайно важливо. Озброєнь середньої дальності, які здатні завдавати ударів по аеродромах на території Російської Федерації. Ну, власне, про позицію, яка кардинально дещо змінилася, та в плані того, яку зброю саме надавати Україні з боку Сполучених Штатів Америки, ми поговоримо із наступною нашою такою віртуальною гостею. Це Катерина Лізунова, кореспондентка Української служби «Голосу Америки». Катерина, добрий. Ні, у нас вечір, у вас, напевно, день чи ранок. Да, краще сказати «вітаю». Так, вітаю, просто вітаю. Ну, Катерино, тут запитання з приводу того, ось про ось ту позицію, та, яка була спочатку такою обережною з приводу озброєнь. А нині я також певним чином відстежую, що пишуть, зокрема, там і американські засоби масової інформації, про що там розмовляють в різних етерах, інформаційних, телевізійних новинах. Та, то, відповідно, там вже напряму ставлять питання. Українці, яка зброя вам потрібна? Дайте нам чітку відповідь, і ми будемо над цим працювати. Як то кажуть, щось і стало. Ну, насправді не сталося нічого особливо нового, тому що і раніше, до речі, в включеннях ваші ефіри також я повідомляла, що Сполучені Штати Америки – демократична держава, і дуже багато залежить від підтримки самих американських громадян, від тої позиції, якої дотримується більшість американців. А як відомо, за останніми соцопитуваннями, понад 70% американців підтримують Україну і вважають, що Сполучені Штати Америки мають допомагати Україні, зокрема, зброєю. Відтак, відповідно, через цей тиск також через двопартійну підтримку надання озброєння Україні в Конгресі. Саме собі, що Білий Дім іде на наступні кроки. І безпосередньо через це ми бачимо такі сьогоднішні заяви в Пентагоні. Як відомо, раніше ще ЗМІ повідомляли, що буде новий пакет воєнної допомоги Україні, який становитиме приблизно 750 мільйонів доларів. Що саме входитиме в цей пакет, наразі невідомо. Принаймні, таку інформацію з посиланням на власні джерела повідомляла The Washington Post. Але відомо, що сьогодні має відбутись також із джерел в американській ЗМІ, має відбутись зустріч з 8 провідними виробниками озброєння Сполучених Штатів Америки в Пентагоні. І безпосередньо з ними будуть обговорювати логістичні моменти надання Україні зброї, тому що багато чого змінилось, зокрема через той факт, що російська агресія також спровокувала попит на вироблення зброї і надання її Україні. Також це піднімає інші логістичні питання, з якими зустрічаються українські партнери для того, щоб надати оборонне озброєння для України. І також безпосередньо сама зустріч, яка очікується, має тривати у Пентагоні з виробниками озброєння приблизно 90 хвилин, принаймні про це пишуть американські ЗМІ. Ну, про цю підтримку свідчить і те, що останнім часом, ну, доволі за таким стабільним графіком спілкуються американські та й українські президенти. Зокрема, ось Володимир Зеленський у своєму мікроблозі Твіттер вже написав про те, що президент поговорив зі своїм американським колегою, зокрема, обговорювали додаткову оборонну допомогу та, можливо, макрофінансову допомогу для нашої держави. А також, як вказує Володимир Зеленський, досягнута домовленість про посилення санкцій проти Російської Федерації. Ну, ми розуміємо, що треба чекати на подробиці, а я хотів запитати про те, наскільки однозначною в плані підтримки України є позиція загалом, ну, представників американського політикуму, як від демократів, так і від республіканців. Вони всі як один за це? Чи є певні люди, які кажуть про те, що насправді не все так однозначно? Ну, насправді це цікаве, актуальне питання, але на самому початку російської повномасштабної агресії, повномасштабного вторгнення російської війни в Конгресі безпосередньо проголосували за резолюцію на підтримку України, що Сполучені Штати Америки мають робити усе, щоб допомогти Україні оборонятися від Російської Федерації. Як відомо, за це проголосувала Нижня Палата Конгресу переважною більшістю, і лише 3 конгресмени за це не проголосували, і серед них безпосередньо республіканці. Але, я думаю, такий показник голосування говорить сам за себе. А з приводу цієї заяви Джозефа Байдена, який сказав про те, що роблять російські війська на території України, це геноцид. На відміну від Еммануеля Макрона, який, розуміючи, що його чекає другий тур виборів з Марі Ле Пен 24 квітня, ну, обійшов цю тему. Так, ось
Яким є це значення ось такого визнання? Ну це ж вперше, та Байден ось фактично використав таку дефініцію, таке визначення, так? Ось не знаю, можливо, для його рейтингів, для сприйняття ролі Сполучених Штатів Америки серед виборців американських, так? У ось розв'язці, у цій розв'язці, сподіваємося, на користь України у протистоянні з Росією. Насправді тут важливо зазначити, що що це настільки, це в першу чергу дуже сильно впливає на Україну, тому що за конвенцією, яку прийняли безпосередньо країни ООН, понад 140 країн ООН, якщо я не помиляюсь, проголосували за визначення питання геноцид, і там в цій конвенції безпосередньо йдеться про те, що ті, хто проголосували за визначення, це вони ці країни також зобов'язуються зупиняти будь-які кроки, які означатимуть геноцид націй, тому це має також і активний вплив на ситуацію в Україні, але зазначу, що важливо, і я думаю, ви про це також говорите, важливо також саме визначення геноциду, і для того, щоб відбулись певні аналітичні та розслідувальні моменти, щоб визначити, чи точно за усіма визначеннями геноциду ситуація, яка зараз відбувається в Україні, російська війна підпадає саме під це визначення. Але саме собі, що заява очільника Білого Дому посилює сам наратив і принаймні кроки для того, щоб визначити це як геноцид. Угу. Катерина, і наостанок, от хотів би запитати не про те, що там говорять політики, а що, можливо, говорять люди, з якими ти спілкуєшся, так? Є певне коло журналістської спільноти, і не тільки їх, їхніх родин, та знайомих, друзів і так далі. А що вони думають про те, що відбувається в нашій державі? Як вони... Серед середньостатистичних американців підтримка України достатньо висока, і про це на Голосі Америки вийшов вже не один сюжет, не один матеріал, тому що дуже багато міст американських в буквальному сенсі стали жовто-блакитними. Про це сьогодні також буде сюжет вже незабаром на Голосі Америки, про те, що дуже багато американців, які не пов'язані з Україною ніяким чином, ні друзями, ні родичами, намагаються якимось чином допомогти Україні, намагаються збирати гроші, намагаються піднімати питання актуальності ситуації, яка відбувається в Україні. І я думаю, що навіть прості соцопитування, про які я вже згадувала, підтверджують той факт, що зараз Україна є на повістці дня. Але також варто зауважити, що в ЗМІ Україна залишається на перших шпальтах новин. Якщо ви будете слухати новини, ви почуєте першу чергу поновлення інформації по Україні. Але важливо зазначити, що сам кут міняється і розвивається, тому що багато зараз говорять на щодо економічного впливу російської агресії проти України. І це є як збільшення цін на продукти, також збільшення цін на енергоносії, на газ, на паливо. І це все є результатом російської агресії проти України. Ну так, ну, Катерина, не можу відпустити, але просто надзвичайно важливо отримувати безпосередню інформацію. Ну, з того, що там відбувається, бо ми розуміємо, що офіційні релізи, та, чи там заяви, там, відповідно, політиків, які спілкуються між собою. Але хотів запитати, от зсередини, можливо, ти знаєш більше, та, бо, відповідно, ми маємо нині інформацію від CNN, вони там посилаються на свої джерела, про те, що в адміністрації президента працює ось над тією програмою, про яку сам Байден заявляв, про те, що в рамках ось такої помочі українським біженцям вони можуть розмістити, здається, до сотні тисяч осіб та вимушених біженців із України. Але після тієї заяви, яку зробив Байден, ну, досі пройшов певний час і поки не можуть її напрацювати. Що відомо з цього приводу? Можливо, ось тобі ось якісь гарячі новини з приводу того, як довго може тривати цей процес, так, відповідно? І які є поступи у налагодженні такої співпраці, ухваленні відповідних положень? Ну, насправді, в першу чергу, про це вже заявлялось, в першу чергу це стосуватиметься людей, які мають родичі в Сполучених Штатах Америки, вони матимуть більше ймовірності і змоги забрати своїх родичів на територію Сполучених Штатів Америки. Також є таке поняття, як тимчасово захищений статус, тобто до тих українців, які перебувають зараз на території США, і чия віза може завершитись, але вони не будуть зобов'язані повертатись в Україну. Щодо того, як саме зміниться процес, поки що яких поновленої інформації насправді немає, але це юридичний і процес, який може тривати певний час. Угу. Катерина, спасибі тобі. Чекаємо ще ВТ телеканалу «Київ». Дякую, гарного дня. У вас день, так, у нас уже спокійної ночі, але зараз не бажаємо трошки пізніше. Дякую. Катерина Лісунова, кореспондентка Української служби «Голосу Америки».